Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. Через динаміку зростання кількості нових випадків COVID-19 на Тернопільщині контроль за дотриманням карантинних вимог в області посилять. Таке рішення прийняли під час регіональної комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, перевірятимуть заклади громадського харчування, ринки і громадський транспорт, залучатимуть до цього також представників органів місцевого самоврядування, розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. В місті Тернополі це є муніципальна варта, які разом з працівниками поліції здійснюють спільні рейди по дотриманню карантинних норм. Ми готові будемо долучитися у випадку проведення рейдів Держспоживслужби, долучитися своїми працівниками для відповідного реагування. Олександр Богомол каже, з початку пандемії в області поліцейські склали понад 300 протоколів про порушення карантинних вимог. Спеціалісти Держпродспоживслужби перевірили 10 тисяч об'єктів, виявили понад 1500 порушень, розповіла речниця обласного управління Держпродспоживслужби Наталія Кушнірчук. За добу на Тернопільщині коронавірус підтвердили у 30 людей, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це на 19 випадків менше, ніж вчора. Захворіли 10 тернополян, решту випадків підтвердили у 7 районах. Зокрема, 5 осіб захворіли у Бережанському районі, по 3 осіб у Бучацькому, Збаразькому, Тернопільському і по 2 особи у Кременецькому, Лановецькому і Теребовлянському районах. Володимир Паничев каже, видужали цієї доби 17 осіб, це на 9 більше, ніж учора. За його словами, Тернопільщина на сьогодні у червоній зоні за показником захворюваності. Є певні епідеміологічні особливості. Якщо ми зауважимо, то в цій області всі в червоній зоні всі наші сусіди. Окрім Хмельницької області, ну, яка з самого початку демонструвала дещо інші показники, так скажемо, але і Івано-Франківська, і Рівненська, і Львівська, і Закарпатська, і Волинська області теж знаходяться в цій зоні. Я мушу тільки відмітити, що динаміка захворюваності за останній місяць поки що має чітку циклічність з інтервалом 8-9 днів, коли періоди підвищення рівня захворюваності чергуються з періодами її зниження. Я думаю, що немає зараз потреби чи посилювати, а тим паче послаблювати карантин. Саме заходи, які були виписані і прийняті нами на попередніх засіданнях. Моя пропозиція, що нам треба посилити контроль за їх дотриманням. Від початку пандемії в області коронавірус підтвердили у 2852 осіб. З них 1738 пацієнтів вже одужали, померли через ускладнення 39 людей в області, каже Володимир Паничев. За його словами, такий показник смертності через ускладнення від COVID-19 найнижчий в Україні. На стаціонарному лікуванні у Тернополі на сьогодні 144 пацієнти, каже начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. 15 чоловік на кисневій масі, 17 на кисневих концентраторах. Тобто, якщо ще тиждень тому було там тільки 15 важких, то в два рази збільшилася кількість важких хворих. Сьогодні найбільше хворих знаходиться у нас в Монастирській районній лікарні, 21 особа. У нас 36 осіб знаходяться в лікарні швидкої допомоги, 10 осіб з Варазька центральної районної лікарні. Зараз ми справляємося поки що, але якщо ми не будемо максимально працювати щодо випередження, профілактика, звичайно, результат буде, скажімо так, десь негативним. Три ікони, які викрали із храму Успіння Пресвятої Богородиці, що на Хмельниччині, тернопільські поліцейські повернули настоятелю храму, отцю Віктору Галкіну. Про це розповів слідчий Нацполіції Тернопільщини Назарій Туркут. За його словами, ці ікони викрали у 2015 році учасники угрупування, яке групувало церкви у 5 областях України. Правоохоронці знайшли образи у травні цього року. Фотографії ікон розмістили на сайті Нацполіції. Там їх побачив і впізнав настоятель храму, отець Віктор Галкін.
Головна ікона. Головна ікона гробова Успенської Пресвятої Богородиці. Це головна ікона нашого храму, на честь якої названо наш храм. Це була велика втрата для всієї нашої парафії. Зараз зі слізьми на очах я її побачив, адже з дитинства я на неї молився. Всі ікони і наша ікона не схожа ні на одну, адже вона старовинна, яка передавалася з покоління в покоління. Нагадаю, у травні цього року тернопільські оперативники затримали трьох членів групування, які викрадали із церков майже 500 ікон. Спецоперацію провели в Одесі. Про це повідомив начальник Нацполіції Тернопільської області Олександр Богомол. За його словами, чоловіки упродовж 2 років грабували церкви у 5 областях України, зокрема 6 храмів обікрали на Тернопільщині. На цих кадрах ви бачите, як відбувалося затримання підозрюваних в Одесі. Операцію проводили слідчі Національної поліції Тернопільщини, працівники розділу розслідування особливо тяжких злочинів та бійці спецпідрозділу КОРД. Після затримання підозрюваних поліцейські вилучили у них 4 автомобілі, комп'ютерну техніку, зброю та набої. Прокурор Тернопільської області Петро Бойко розповів, до групи, яка викрадала та збувала ікони, входили 7 осіб. Організували бізнес 2 уродженців Молдови, каже Петро Бойко. Серед їхніх спільників – мистецтвознавці, юристи та люди, які допомагали в пошуках та збуті краденого. Викрадені речі продавали колекціонерам на аукціонах. Петро Бойко розповів, за одну ікону отримували від 150 до 300 тисяч гривень. Було задокументовано механізм діяльності цієї групи. Там були розподілені ролі, тобто були і фахівці, які мають, так би мовити, гарний багаж знань про історичні цінності, зокрема ікони, про їх цінність. Тому вони займалися підшуковуванням конкретно місць, де можна, так би мовити, зручно для крадіїв здійснити проникнення до таких об'єктів і безпосередньо заволодіння історичними пам'ятками. А це одна із церков, які обікрало угрупування. Храм святих апостолів Петра і Павла в селі Залужжя Шумського району. Звідси, за словами настоятеля церкви, отця Петра Бойка, торік викрили 2 ікони. Ікона Володимирської Богоматері та ікона Пресвятої Трійці, які були отут розміщені зліва і справа, а також 2 хрести. А це Свято-Покровський храм у селі Залісті з Барського району. Його обікрали наприкінці жовтня 2018 року, розповів настоятель храму Андрій Гарасим. І радості, і скорботи. Вікно і викрили дуже цінну для нашого храму села ікону Почаївської Божої Матері. Останню крадіжку підозрювані організували вночі 30 квітня. З храму в селі Михайлівка на Вінниччині викрали 3 ікони 1860 року. Розбудила мене моя жінка, моя матушка, каже, батюшка, 5 годин ранку. Піднімається, бо, каже, обікрали нашу церкву. Ми з сином під'їхали до машин, до храму. Побачили, що церква відкрита. Коли ми зайшли, син зайшов, тому що ми не заходили, зайшов в храм і сказав батюшка, сам перед 3 ікони не стали на іконостасі. Викрадені ікони надсилали на Одещину для реставрації. Підозрюваних затримали, коли вони отримали ікони на пошті, каже начальник Нацполіції Тернопільської області Олександр Богомол. За його словами, на сьогодні слідчі довели причетність групи до 20 крадіжок з храмів Тернопільської, Вінницької, Одеської, Львівської та Чернігівської областей. У цеху, в якому реставрували викрадені ікони, правоохоронці знайшли близько 600 церковних предметів, серед яких понад 450 ікон 17-19 століть і старовинні книги, розповів начальник департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України Андрій Рубель. За проміжок часу 4 місяці ми задокументували близько 20 епізодів скоєння злочинів, які відбувалися на всій території України. Звісно, ми їх, цих затриманих осіб будемо перевіряти на причетність до скоєння злочину більшої частини, які є зареєстровані на території України. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, 3 членам групування повідомили про підозру у крадіжках, вчинених у великих розмірах і проникненні у приміщення. Це частина 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Вона передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років. Наразі 2 із них перебувають під вартою з правом внесення застави понад 300 тисяч гривень. 3-го учасника відпустили, каже Сергій Крета, за нього внесли заставу більше 200 тисяч гривень.
Курсанти Тернопільського коледжу з посиленою військовою і фізичною підготовкою у Збаражі отримали дипломи про завершення навчання. Це третій випуск у навчальному закладі, розповів директор Вадим Ластовицький. Вручення дипломів відбулося у дворі Збаразького замку. Більше про це дивіться. Серед 16 дівчат, які цьогоріч завершили навчання у коледжі, 20-річна Юлія Литвин з Дніпропетровщини. У Збаразькому коледжі вона здобула спеціальність оператора обробки інформації та програмного забезпечення. Дівчина каже, хоче бути військовою, як і її мати. Я збираюся або в Національну гвардію, або в Збройні сили України. У 2014 році моя мама пішла військові, ну, саме перша жінка, яка пішла в батальйон «Донбас». І після того, як вона потрапила в Іловайський котел в серпні місяці, я вирішила так ж само піти захищати родину. 18-річний Віталій Лопацький із Тернополя у коледжі навчався 4 роки. Розповідає, чому обрав військовий коледж. Я вирішив йти до військового коледжу і захищати нашу державу подальшому через те, що мій батько загинув. Батько загинув, захищаючи Дебальцево на Санджарівці на висоті. Мені тоді було 12 років. Замість випускника Назара Джугли його диплом отримує мама Ірина. Жінка каже, на випускний син приїхати не зміг, бо служить у війську. Буквально це не повістка, він пішов по контракту, це буквально 2 тижні тому він сам вирішив, це було його рішення і ми тільки підтримуємо його рішення. Своє життя він тільки пов'язує з армією. Син навчався в цьому закладі 4 роки, поступив після 8 класу, 9 клас, потім 10, 11. Він дуже з дитинства хотів бути воєнним, він поставив собі мету в житті, він до неї йде. За словами директора Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою Вадима Ластовицького, цьогоріч у коледжі 74 випускники, але дипломи сьогодні вручили не усім. Тому що деякі з них вже служать і в Збройних силах України, і навіть от у нас є 3 наших випускника, які вже виконують завдання в частинах сил спеціальної операції. 74 випускника – це випускники, 90% йдуть подальшому служити в вищі військові навчальні заклади. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На сьогодні у Тернопільському коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою навчається 290 курсантів із різних областей України, каже директор закладу Вадим Ластовицький. За його словами, цей навчальний заклад у Збаражі працює з 2015 року. На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному підсумковому випуску новин о 19 годині. Дочекайтеся.